Вітаю, ви дивитесь програму «Пряма мова», де ми говоримо про важливе, цікаве і актуальне, зокрема для рівнян. І сьогодні ми будемо говорити, продовжувати розмову про пенсійну реформу, про страхування і про те, як же зберегти дохід і забезпечити собі гідну старість. І з нами у студії будуть сьогодні спілкуватися фахівці в цій справі. Це Олександр Царук, директор з розвитку компанії Star Life, та Анжела Фролова, менеджер компанії Star Life. Доброго дня, панове. Доброго дня. Продовжуємо сьогодні таку цікаву, злободенну тему, я би сказала, для всіх. І продовжуючи попередню розмову, хочеться запитати, ми згадували, що є три рівні страхування в Україні. Які ж це три рівні страхування, що вони дають і в чому різниця між цими рівнями? Продовжуючи нашу тему, хочеться сказати, що дійсно в нас є зараз три рівні, але працює поки що по законодавству два. Це солідарна система, тобто третій рівень пенсійного накопичення, яким, в принципі, зараз користуються всі пенсіонери діючі, які є в нас в Україні. І планується ввести другий рівень для молоді, яким буде 35 років, тобто не всі категорії населення підлягатимуть цього рівню. І також є... Але можуть долучитися ті, хто захоче. За бажанням, так, звичайно. І є третій рівень, який у нас працює, але дуже невеличка кількість населення знає цю інформацію і ним користується. Зокрема, я думаю, що цей третій рівень нам може представити Олександр, більш детальніше може розповісти. Так, я і підготувався до цього. Я бачу, що ми з порожніми руками зараз маємо можливість переглянути слайд-шоу і подивитися наочно, як працює система в дії. Отож, в контексті пенсійної реформи, продовжуючи теж ті слова, які сказала Анжела, що дійсно тепер потрібно буде людям самостійно зберігати кошти. І коли це робити важливо, тобто в який момент почати це робити. Для цього потрібно розглянути, як в фінансовому плані проходить наше життя. Є період навчання, коли нас утримують батьки, ми своїх фінансів не маємо, є період роботи. Це єдиний період, коли ми маємо заробітки, коли ми можемо якісь кошти зберігати, виводити резерв, формувати. І третій період – це той період пенсії. Він може бути таким, як у нинішніх пенсіонерів, може бути іншим. І тут же вирішувати кожному з нас, який він у нас буде. Впродовжуючи ті слова, впродовж тих слів, що говорила Анжела, ось пенсійне забезпечення. Це зараз сучасна система, яка ось буде вже в Україні. Пенсійна реформа, яка вступила в дію 11 листопада 2017 року, виглядає зараз так. Є солідарна система, це коли всі люди, які працюють, платять відрахування в пенсійний фонд і нараховуються відповідні пенсії нинішнім пенсіонерам. З 2019 року планується впроваджувати систему другу. Другий рівень пенсійного забезпечення – це буде обов'язково накопичувальна система, коли кожного, хто молодше 35 років, зобов'яжуть до того, щоб він сплачував внески, це буде робити роботодавець, але вже на персональні рахунки людини, яка працює. І третій рівень, який вже працює, працює вже давно, з 2000-х років, це система недержавного пенсійного страхування. От зараз він найбільш дієвий. Яким чином він виглядає і як відбувається це в Європі? Солідарна система вже давно скомпрометувалася, тобто вона вже не зарекомендувала як діюча, через це є демографічна ситуація. Тобто це питання не фінансово, питання демографії, що людей працює менше, ніж знаходиться на пенсії. І ці люди, які працюють, вони вже фізично не можуть утримувати тих людей, які на пенсії. Тому лишається два дієвих рівні. Це обов'язково накопичувальна і система державного пенсійного страхування. Ситуація зараз така з пенсійним фондом. Тобто ми бачимо по роках дефіцит пенсійного фонду. І зараз цифри на нашу користь. Тобто з кожним роком ми бачимо, як дефіцит з 26,6 мільярдів гривень в 2010 році за 7 років зріс до 180 мільярдів гривень. Тобто, по-простому сказати, що зараз не вистачає 180 мільярдів гривень, щоб виплатити пенсії нинішнім пенсіонерам. Тобто ці гроші наша держава залучає з інших джерел в пенсійний фонд, щоб розрахуватися, щоб всі пенсіонери мали оту мізерну пенсію. Таким чином розраховувати на те, що в подальшому пенсія буде збільшуватись, чи перераховуватись, яким чином, ну, висновки очевидні, не варто.
які є в нас варіанти. Ну, наприклад, візьмемо систему пенсійного забезпечення в Швейцарії. Це мій колега надав ці дані, його сестра, вона проживає в Швейцарії, вона замужем за швейцарця, і ця конкретна ситуація, яка є. Значить, пенсія в Швейцарії. Чоловік, 71 рік, із середньою заробітною платою 6200 франків, яка відбувається ситуація. У них так само трьохрівнева система, тому дуже буде цікаво накласти їх систему на нашу. Тобто, що нас очікує те, що вже є в Швейцарії. Але з часом. Тобто, перший рівень солідарний, він є в нас, і швейцарець має 1200 франків від солідарної системи. Ну, тут нічого не нагадує. Ну, 6 тисяч заробітна плата, 1000 гривень пенсія. Як в Україні, так в Німеччині, так в Америці, так в Швейцарії. Тобто солідарна система виплачує той мінімум, держава платить, той мінімум, який в людини має бути. Ось і все. Найбільше розраховувати не варто. Причому, якщо ви помітили, 45 років людина має робити відрахування. Так само і нам збільшують страховий стаж. Зараз до 28-го року піднімуть там до 35 років. Другий рівень – це обов'язковий, який в нас вступить в 2019 році. Він, швейцарцю, дає ще 2100 франків додатково до пенсії. Від тих накопичень, які він за роки роботи собі має на своїх рахунках вже в пенсійному фонді в державі. І третій рівень – це система недержавного пенсійного страхування, це приватні страхові накопичення. Це 3050 франків додатково до його пенсії. Таким чином, ми бачимо, що все одно приватні накопичення – це 50% тої пенсії, які має іноземець. І нам зараз потрібно робити те, що роблять в Європі. Якщо ми хочемо мати європейську пенсію, то нам потрібно робити те, що роблять європейці. А вони беруть відповідальність за своє майбутнє на себе. Тобто вони самостійно зберігають собі кошти. І залежить тільки від вас. Ось так ми будемо жити. Така картинка нам знайома, це в більшості зараз українців така. Або ось так. Тобто є можливість в майбутньому жити по-іншому, не так, як ми живемо зараз. Залежить тільки від нас, отакими ми будемо через 30 років, чи ось такими. Тобто тут кожен українець має вибір, але вирішення тільки одне. Варіант вирішення питання забезпечення життя в 60 років єдиний – самостійно взяти на себе відповідальність і почати собі зберігати кошти на майбутнє. Тобто створити самостійні власні свої накопичення, щоб мати можливість забезпечити себе в майбутньому. Крім пенсії, є ще види страхування і накопичення, не тільки люди пенсійного віку, а є ще там такі поняття, як робота, освіта. Так, Наталю, ви абсолютно праві, тому що ми в контексті пенсійної реформи зачепили тільки одну частину полісу страхування життя. Страхування життя – це настільки об'ємна тема, що, на жаль, нам потрібно цілий цикл на рік програм записувати по даній темі. Але якщо говорити про ті питання, які ще можна вирішити, то ситуація в нас така. Поле страхування життя, він вирішує конкретні потреби людини. От, наприклад, потреба в забезпеченні, потреба там в купівлі будинку. От людина може бути мрія мати свій величезний будинок, і вона не має можливості його купити зараз, але за 20-30 років вона може зберегти собі ту суму коштів, яка дасть можливість їй придбати цей будинок. Так само є дитячі програми, тобто ми говорили про дорослі, пенсійні, а є дитячі програми, які вирішують питання з оплатою навчання дитини, дають можливість і мати стартовий капітал, оплатити весілля, купити квартиру, тобто нерухомість, тому що рано чи пізно діти виростуть. І це для нас, для українців, то великий сюрприз. Тобто батьки, вони знають, але вони не розуміють те, що дитина через 18 років їй потрібно буде вчитися. І ситуація така. Тобто вартість навчання, отака вартість навчання за один рік. Ось вам країни. В Україні, в Тараса Шевченка, це не самий факультет є важливий. Не самий престижний. Не самий престижний, скажімо. Тобто мінімум 35 тисяч гривень потрібно мати, щоб вивчити дитину в Тараса Шевченка. Це за рік плата. В Сполучених Штатах Америки тут конкретні університети і їх вартість біля 25 тисяч доларів. В Канаді 13 тисяч умовних одиниць, Польща 3 тисячі євро в середньому. Це у університеті
університеті в Вроцлаві, в Нідерландах 9,5 тисяч, в Англії біля 30, в Чехії Карлів університет 2200 умовних одиниць, і в Швейцарії біля 36 тисяч умовних одиниць потрібно мати, щоб оплатити рік навчання дитини в університеті. Яка в нас виходить ситуація? Давайте зараз порахуємо. Тобто, візьмемо приклад розрахунку. Є дитина, їй на даний момент 2 роки. Тобто вчитися вона буде 18. Вартість навчання бере мінімальну 2200, нехай навіть доларів. Тобто не євро, доларів, хоча ми розуміємо, що тільки вартість навчання, а ще дитині потрібно переїзд оплачувати, проживання, харчування, і ця сума подвоюється. Тобто приблизно ще стільки ж потрібно буде батькам, щоб дати можливість дитині жити в Чехії чи в Польщі. Термін навчання 5 років. Яка в нас є ситуація? Скільки часу є у батьків? Маємо 18 років. Мінус 2 роки дитині вже, тобто у батьків лишилося 16 років для того, щоб підготуватися до вирішення цього питання. Сума на навчання. Беремо 2000 умовних одиниць, множимо на 5 років. Курс на сьогодні приблизний 26,5. За одну умовну одиницю ми навіть не рахуємо не євро, а в доларах, нехай це буде. Це майже 300 тисяч гривень. Тобто 291 тисяча гривень. Скільки потрібно відкладати в рік? Тобто беремо 291 тисячу, ділимо на 16 років, і ми маємо, що по 18 тисяч гривень в рік зараз потрібно батькам, які навіть хочуть в Україні вивчити дитину, тому що є факультети, які навіть і більшу платню потрібно буде. По 18 тисяч гривень в рік відкладати. Якщо дитині вже 3, 4, 5, 7, 10 років, додавайте, ці суми будуть значно більше. Є інший варіант. Використати послуги фінансової установи, будь то банки чи страхові компанії, і зберігати по 6 тисяч гривень в рік. Але розмістити цю суму під 11 навіть відсотків річних, ми не беремо там банки, які йдуть 15-16 відсотків, беремо хороші, надійні європейські банки, працюють в Україні, 10-11 відсотків. Таким чином, за 16 років це буде 296 тисяч гривень. То питання. Яку суму батькам легше зберігати? 18 тисяч гривень в рік чи 6 тисяч гривень в рік? Але ж батьки і цього не роблять. Тобто ситуація в батьків зовсім інша. Є певні варіанти вирішення даного питання. Перший варіант. Це істинно слов'янський варіант. Коли дитині виповниться 18 років, десь ми ці гроші візьмемо. Тобто де... Не потрібно зараз нам задавати це питання, бо то буде через 16 чи 18 років, а це так довго, і які ситуації там будуть, ми не знаємо, тому будуть і ми їх вирішимо. Ще не знаємо, де він буде навчатися. Да, яку освіту хоче, ну, а він буде розумний, сам поступить і сам вивчиться. Хоча ми бачимо, що бюджетні місця з кожним роком скорочуються, бо немає вже бюджетних замовлень, заводів, фабрик і так далі, які би цих людей, дітей би взяли би після закінчення університету. Другий варіант – це взяти кредити на навчання. Оце найбільш розповсюджене. Тобто, мало того, що є можливість зберігати по 6 тисяч гривень в рік, це 500 гривень в місяць. Тобто, людина може по 500 гривень в місяць зберігати і таким чином оплатити якісне, хороше навчання в престижному вузі. Нехай в Україні, але в престижному. І не думати там, не тримати пальці, не шукати знайомих, там, не давати... Ну, ви самі розумієте, про що йде мова, десь щось через когось, щоб вступити в той чи інший університет. Кредит. Мало того, що людина бере, нехай там, вони візьмуть за 5 років 300 тисяч, а віддадуть 700. От така ситуація. І більшість українців готові це робити. Тобто по 500 гривень в місяць, то для них дуже багато, але 700 тисяч за 5 років віддати, ну то нормально для нас. Бо що таке депозит, ми розуміємо, але кредит ми знаємо. Далі, наступний варіант. Отримати субсидію, тобто стипендію. Отримувати дитині стипендію від вузу чи від якоїсь організації за якісь певні досягнення, і тоді якась організація або вуз бере на себе обов'язок дати освіту цій дитині. І четвертий – це європейський варіант мати дитячу накопичену програму. Просто взяти батькам на себе відповідальність за навчання своєї дитини і почати зберігати їй систематично кошти. Таким чином, матиме можливість оплатити навчання в тому вузі, де дитина захоче жити. Причому перевага цієї програми, що поки дитині зберігають кошти, то дитина знаходиться під страховим захистом. У разі виникнення якихось форс-мажорних обставин, там захворювань серйозних чи травмувань, то не за рахунок коштів батьків лікується дитина, а за рахунок коштів, які виділяє страхова компанія. У випадку, якщо, наприклад, сталося так, що
батько, який зберігав кошти дитині по якійсь причині, ну, не дожив до закінчення програми і пішов в життя передчасно, то компанія бере на себе обов'язок дозбирати ці кошти дитині. Таким чином, неважливо, є два варіанти, або батько збере дитині кошти, або компанія тоді збере кошти. Але якщо батько зробив перший внесок, то це гарантія того, що дитина ці кошти отримує. От і результат, коли в Україні дитина потрапляє в дитячий будинок, їй 18 років, її там за двері виставили 18 років, іди, що хочеш робити. Куди вони йдуть? На вулицю. І вулиця навчає дітей. Ці потім діти, переважна більшість цих дітей потрапляє потім в місця не такі віддалені. Яка ситуація в Європі? Навіть якщо сталося так, що батьки по якійсь причині не стало, і дитина потрапила в дитячий будинок, то вона 18 років виходить з того будинку, маючи кошти. Вона, перше, може оплатити собі навчання, по-друге, може купити собі квартиру. Наприклад, дитина собі вийшла з закладу, вона купила собі нерухомість, здає її в оренду, а під час навчання вузу живе в гуртожитку. Потім, коли вивчилася, отримала освіту, повернулася до себе в квартиру. От такі от варіанти є і зараз у нас тут, в Україні. Цікаво було побачити і послухати, і звучить так обнадійливо, але людей, розумієте, зупиняє сам факт недовіри. Люди не звикли довіряти взагалі свої кошти, свої заощадження комусь, крім себе, маючи такий гіркий досвід попередніх років. Знаєте, ми вже третю програму розмовляємо про це, але якщо згадати нашу історію, то в 1927 році 85% населення міста Рівного користувалися такими програмами. І це було загальнообов'язково. Це наскільки радянська система змінила наше мислення. Ми генетично схильні до такого. Накопичувати, бажати своїм дітям дати хорошу освіту, піклуватися про старше покоління. Це природні. Це в нас в крові. Давайте ж якось згадаємо, хто ми. Відроджувати почнемо це все, тобто повертати все на ті місця, звідки ми почнемо. Яким же компаніям можна довіряти? Їх таке велике засилля в Україні, і всі кажуть, що вони такі класні, вони надійні. Ось ви як фахівці, наприклад, ваша думка? Ну, в будь-якому випадку, коли формується будь-який ринок, то будуть лідери, аутсайдери і будуть шахраї. Тому тут потрібно бути з вибором, все досить просто. Обережно, але просто. Оберіть ту компанію велику, інтернаціональну, яка працює в багатьох країнах світу, яка працює вже не перше сторіччя. І, слава Богу, в Україні таких компаній вистачає. Одна з них – це та компанія, інтереси якої ми представляємо. Це компанія MetLife, і є, в принципі, такий відеоролик, який там в такому стислому форматі пояснить людині, що це таке, які в неї варіанти є і можливості. То зараз ми можемо переглянути відеоролик зі статистикою, з цифрами, і зрештою кожен приймає своє рішення сам. Так, звісно. Я вам дякую за цікаву інформацію, за таку статистику, особливо закордонні порівняння сподобались. Дякую. Нагадаю вам, у нас сьогодні гостями, експертами були у студії Олександр Царук, директор з розвитку компанії Star Life, та Анжела Фролова, менеджер компанії Star Life, і я, ваша ведуча, Наталя Демидюк. Лишайтеся з нами, думайте, бережіть себе, на все добре. Скільки разів ми із заздрістю спостерігали за тим, як живуть люди в розвинених країнах світу. Щасливі студенти, які навчаються в престижних університетах, навіть якщо їх батьки не дожили до цього моменту. Пенсіонери, які відпочивають на найдорожчих курортах світу. Люди похилого віку, які можуть дозволити собі робити подарунки своїм онукам. Люди, які змогли зберегти свій фінансовий спокій, навіть у разі настання непередбачуваних життєвих обставин. Ці люди, за якими ми спостерігаємо, вже давно зрозуміли для себе важливість страхування життя. Саме завдяки цьому вони можуть почуватися впевнено за будь-яких обставин. Серед цих щасливих людей є і 90 мільйонів клієнтів MetLife. 24 березня 1868 року компанія розпочала свою роботу. Першими клієнтами компанії стали моряки та солдати. Вже на початку 20-го сторіччя компанія займає майже 50% ринку у сфері промислового страхування у Сполучених Штатах.
До 1930 року кожен п'ятий мешканець Сполучених Штатів та Канади був клієнтом MetLife. 1934-й. За версією журналу Fortune, MetLife – найбільша компанія світу. 1941-й. Сполучені Штати вступають у активні бойові дії у Другій світовій війні. MetLife інвестує 51% своїх активів у внутрішні облігації державного займу США на військові цілі. Після закінчення війни страхові виплати компанії складають більше 46 мільйонів доларів. 1991-й. Розмір страхового покриття по всіх діючих полісах страхування життя вперше у світі перевищує 1 трильйон доларів. 2010-й. MetLife купує акції Alico. Сьогодні MetLife присутня на всіх континентах. MetLife у світі – це компанія, яка вже 145 років ставить клієнта понад усе. Підтримує економіку. Займається благодійністю та спонсорством. За даними Європейської ради з фінансової стабільності, MetLife – одна з найбільш важливих страхових компаній, на яких тримається стабільність світової фінансової системи. MetLife – компанія, яка змінила на краще життя мільйонів людей у всьому світі та продовжує це робити. Кожного дня ми маємо змогу із сумом спостерігати за сьогоднішньою ситуацією в Україні. Ми бачимо наших обдарованих, розумних, талановитих дітей, які не мають можливості отримати гідну освіту. А ті діти, які все ж навчаються, здобувають освіту у далеко не найкращих умовах. Якщо з простим українцем станеться щось непередбачуване, ніхто не подбає ані про нього, ані про його сім'ю. Ми із сумом можемо спостерігати за пенсіонерами, які змушені виживати, а інколи і жебракувати, через те, що рівень пенсійного забезпечення в Україні вже давно не залишив шансу на гідне життя. Скоріше за все, люди, за якими ми спостерігаємо, ніколи не чули про страхування життя, а можливо, не хотіли чути. Ми сьогодні повинні знати, що і в нашій країні ми можемо гідно жити і повинні подбати про це самі. Саме задля цього компанія MetLife прийшла в Україну. 16 липня 2002 року компанію зареєстровано в Україні. Сьогодні в офісі компанії працює близько 120 осіб, які надають клієнтам сервіс найвищого рівня. 20 листопада випущено перший поліс. Сьогодні у нас понад 100 тисяч клієнтів. У 2003 році компанія здійснила першу страхову виплату. А сьогодні загальна сума страхових виплат перевищує десятки мільйонів гривень. З 2012 року компанія розпочала здійснення виплат по дожиттю тим клієнтам, що 10 років тому довірили нам своє фінансове майбутнє та не помилились. Агентська мережа компанії працює по всій території країни, а нашими партнерами є всі найбільші страхові посередники на ринку України. Ми вже досягли високих результатів. Проте наша мета в Україні – зміни на краще. Наша місія – це українці, які відчувають свою фінансову захищеність, незважаючи на життєві обставини. Українці, які впевнені у фінансовому захисті своєї сім'ї. Молоде покоління, яке дивиться впевнено у доросле життя. Люди пенсійного віку, які можуть розраховувати на гідний рівень життя. MetLife – це ваш надійний партнер у сфері фінансового захисту, накопичення коштів та пенсійного забезпечення. Ми працюємо задля вашої впевненості у завтрашньому дні.